Києва до Лісабона такий шлях має намір пройти екс-боєць 3-ї окремої десантно-штурмової бригади полку Азов, а нині, можна сказати, волонтер Петро Скрипка. Слава Україні! Героям слава! Ну, маршрут не з легких, відстань теж не з легка. Ну, це як з одного кінця світу в інший, можна сказати. Але ви йдете пішки, і у вас благодійна мета – зібрати гроші на лікування ваших побратимів. Ну, не тільки побратимів, військових і дітей, які втратили кінцівки. Ви зараз у Львові, з Києва до Львова, вже скільки назбирали? 720 тисяч плюс. Це велика сума. Ну, так, можна сказати так. Ви, коли йдете, ви знімаєте відео, викладаєте їх в різні соціальні мережі, зокрема в TikTok, я вас там бачила неодноразово. І так люди вам закидують гроші, вірно? Так, я веду пряму трансляцію. Під час того, як я йду, я веду пряму трансляцію в TikTok. Про що говорите з людьми? Про різне. Люди задають питання, куди йду, навіщо йду, чому саме йду, яка ціль, яка мета, куди хочу дійти, яка кінцева точка. Дуже багато різних запитань. Скільки кілометрів залишилося, скільки пройшов, як звати, чи є наречена, чи є сім'я. Питання постійно так летять. Ніколи вас не запитували, коли буде перемога? До речі, ні. Не питали? Не питали, так. Ну, тоді я вас потім це запитаю. Добре. Я буду першою, можна сказати, що поставить вам таке запитання. Я знаю, що ви хочете ці гроші, гроші, які ви зберете, це передати в благодійний фонд «Янголи Азов». Так. Чому саме їм? Тому що я знаю, як вони працюють. Я бачу, як вони працюють, я знаю, як відкривався цей фонд. Я знаю, куди йдуть кошти, як вони допомагають, як співпрацюють із військовими, з людьми, з населенням. Тому саме їм. Я так розумію, що у вас була можливість на собі переконатися, то як працює цей фонд. Розкажіть більш детально. Ну, частково, трішечки. Коли я потрапив до госпіталю, я потрапив в обід, десь мене вже оформили в госпіталь, поки ми доїхали, поки ці всі документи, то вже на вечір мені вже зателефонували з благодійної організації, запитали, що потрібно. Я відповів, що я поки що сам не знаю, що потрібно, ще лікарі нічого не сказали, ніякі ліки, ні щоб конкретно таки не було ніякої. І кожного дня мені телефонували і нагадували, що Петрович, там якщо буде щось потрібно, ви ж дзвоніть, говоріть. Я все одно не говорив їм нічого. Я знімки МРТ зробив спочатку за власний кошт, потім вони знову зателефонували, вже про це дізналися і відшкодували ці витрачені мною кошти. Також приходили, провідували мене, привозили якісь там продукти до лікарні, вітаміни, фрукти. Тобто я бачу, як вони працюють до цього, але також мав можливість відчути це на собі. Потім також, коли я вже комісований був, офіційно вже мав документи на руках, мене побачили в Києві представниця з цього фонду і сказали: Петрович, а чому ти до сих пір тут? Ми вже мали тебе давно відправити на реабілітацію в санаторій. Кажу, мені ще ніхто нічого не говорив, я не знаю такого нічого. І буквально через півгодини вже прислали за мною таксі і повезли на реабілітацію в санаторій. А в фонді знають, що ви йдете? Уже знають. І як відреагували? А дізналися як? З ваших соцмереж чи від першого донату, коли ви скинули гроші, які вдалося назбирати? Ні, навіть не так. Коли я вже доходив до Львову, за день до приходу мого до Львову, я сам їм зателефонував, розповів, пояснив, взагалі вони були в шоці.
Вони не могли взагалі там збагнути, хто я, що я. Потім я назвав, хто мій був командир, чи знаю такого. Вони сказали, так, ну давайте, каже, ми ще трішки зайняті, ми вам зараз перетелефонуємо. Потім зі мною все ж таки знову зв'язалися, і вони були дуже здивовані, що я їм зателефонував. А ви коли виходили з Києва, у вас була мета, яку суму ви хочете зібрати? Ні, такої мети конкретної не було. У мене не було там, що я хочу конкретно таку суму. Скільки б зібрав, скільки б і було. Це неможливо запланувати. Скільки часу вийшли з Києва до Львова? Я вийшов 12 числа з Києва вранці і дійшов до Львова ось 2 дні назад. Зараз у Львові у вас, можна сказати, така трошки пауза, відпочинок. Так. В більшості ви даєте інтерв'ю, спілкуєтеся з журналістами, з громадськістю, з волонтерами. Так. А потім далі як? Те, що будете зупинятися, де буде відпочинок? У вас є заплановані, може, якісь хостели, друзі, волонтери десь, може, вас чекають? Ніде ніхто не чекає, немає ніякого запланованого, нічого. Тобто зараз в даний момент вирішу певні особисті питання, потрібно знову зібратися в дорогу, тому що це потрібно знову покупувати нові речі. Тому що якщо вирушати, наприклад, в Європу, там у військовій формі вже не підеш. Там не дуже це привітається. Якщо зупинять, наприклад, то можуть бути певні проблеми. І йдучи в Європу, треба трішки підготуватися краще, тому що все-таки там все трішечки по-іншому. Так по дорозі, як я йшов в Україні, там теж не підеш, там потрібно розглядати маршрути, де можна йти біля дороги. А ви як складали маршрут по Україні? Тобто ви просто взяли напрямок по вказівниках, можна сказати? Можна сказати так. Тобто, я знав, що я буду йти там, зразу запланував з Києва до Житомира, з Житомира до Рівного і з Рівного до Львова. Просто по трасі. А вночі ви теж йшли? Ні, вночі не йшов. Я хотіла уточнити. Чи ви маєте в разі чого світловідбивні елементи і чи дотримуєтеся? Маю, все це маю, але вночі я жодного разу не йшов. Тобто ви йдете, по суті, в день? Так. Ви мене, звісно, вибачте, але коли ми з вами заходили в студію, я помітила, що ви шкутильгаєте. Так. Вам наскільки, ви не боїтеся, що ви не дойдете, чи стане дуже боляче? Тобто, як ви наважилися? Це все-таки непростий маршрут, навіть повністю здорова людина навряд чи наважиться його подолати. Ви знаєте, ні, не боюсь. Якщо наші хлопці, знаходячись в окопах, не бояться нас захищати, чому я маю цього боятися? В мене просто захворювання таке, яке дало мені більше всього на ноги. І я знаю там результат цього захворювання, до чого може призвести, але я цього не боюсь. Можете озвучити захворювання? Так, в мене розсіяний склероз, захворювання центральної нервової системи. Це серйозний діагноз. Так, я знаю. А як у війську? Як ви попали, якщо... Я приховав, не говорив про свій діагноз. Коли запитували, чому я хромаю, що з ногою, казав, спіткнувся, там нога болить, натер, постійно знаходив якісь такі відмовки, а потім вже звикли, що я хромаю, на це вже тоді просто не звертали уваги. Угу. Але вже будучи, коли 3-я бригада була на Бахмутському напрямку, там, на жаль, стало погано, стало зле, і довелося звертатися до лікарів. І коли мене вже везли до госпіталю, медсестра мені сказала, що ти ж розумієш, що якщо вже зараз дізнаються про твій діагноз, то до війська тебе ніхто не поверне. Я вже розумів, але діватись не було куди. І вас? Так, і мене комісували. Згадайте своє 24 лютого. Я знаходився на окраїні Києва, за Києвом, можна сказати, селище Вишеньки. Я прокидався на той час завжди о 6 годині, але без 5:05 я прокинувся сам і просто сів на кроваті, переді мною якраз було так вікно, і пролунав потужний вибух. Я зразу
підлетів до вікна. Звісно, я нічого не побачив, бо ми якби трішки в низині були. Я спочатку подумав, що в тому напрямку є там заправки, я подумав, що це пролунав вибух заправки, що могла зірватися заправка. А потім зразу поступив дзвінок від брата, він недалеко від мене знаходився на роботі і повідомив, що це були ракети. Я зібрався, я не знав, що мені робити. Кажу, знову ж перетелефонував брату, кажу, що робити, кажу, я на роботу збираюся. Він каже, ніхто не знав, що в такій ситуації робити, я просто збирався на роботу, доїхав до метро Бориспільська, почав телефонувати своєму начальству, начальство сказало, все, ніякої роботи, сидіть, чекайте подальших вказівок. І по сей день від мого начальства жодного дзвінка не було. Тобто не зарплатню вони не віддали, нічого взагалі. Я приїхав потім, я пам'ятаю, як я приїхав на Бориспільську, це вже, можна сказати, я приїхав перед останньою маршруткою. Потім маршрутки вже не ходили. Тобто в селище ще з Києва возили людей, а вже в Київ людей не возили. І паніка була просто неймовірна. Ніхто не знав, що робити, ніхто не знав, як діяти, куди йти, куди бігти. А як ви опинилися в армії? Я спочатку був в теробороні між Києвом і Борисполем. Тероборона потім там була розформована і сформована тільки з місцевих жителів, які там постійно проживають, прописані, зареєстровані. І мені зателефонував знайомий, з яким ми разом працювали до цього, і запропонував прийти до них. Він каже, це Азов, приходь до нас. Я кажу, друже, де Азов і де я? Він каже, зараз сам розумієш, яка ситуація, люди потрібні, потрібна допомога весь час, потрібні різні направлення, приходь сюди до нас, все допоможуть, все зроблять. І я прийшов на співбесіду, мені поговорили зі мною, запропонували залишитися на 3 дні, подивитися, чи підійде мені, чи не підійде. Якщо не підійде, я можу піти собі додому. Але наступного дня, після обід, мені просто сказали, збирай речі, ти їдеш на Запоріжжя. Я виїхав на Запоріжжя вечором, і до Києва я повернувся тільки майже через рік. Тобто точніше навіть не так, ви не бачили звільнення Київщини і наслідки окупації Київщини? Чому бачив? Перші 2 місяці, так скажемо, я був на Київщині. Ага, на Київщині. Саме на Київщині, так. Да. Я бачив Бучу, Ірпінь, я приїздив туди. Ваше село ж не було під окупацією, правильно? Ні, не було. Але все-таки для кожного там Буча, Ірпінь, незалежно від того, де ти знаходишся, це було дуже боляче. А ще особливо, якщо ти розумієш, що це недалеко від твого дому. Що ви відчули, коли побачили? Це неможливо передати словами. Тут немає таких слів, які можна просто підібрати. Жах, лють, гнів. Це те, що я побачив там, не дуже хотілося б навіть згадувати, чесно. А ви розуміли, що Росія може напасти, що Росія, ви собі десь, може, розмірковували над цим, що Росія нападе, що буде там окупована частина Київщини, станом на зараз 20% території України, що після цієї ейфорії зі звільненням ми будемо дуже гірко плакати від того, що Росія лишає після себе. Ви могли собі це уявити, і чи ви взагалі розглядали такий варіант розвитку? Не розглядав ніколи. Перед цим в мене навіть була розмова з колишнім військовим, який служив в Афганістані, який був там за кордоном. У військових відрядженнях я ще з ним розмовляв. І говорив, дядь Саш, нападе, не нападе. Він каже, та друже, яка Росія, в них немає там чим воювати, в них там все старі відра з гайками.
вони не зможуть нічого зробити. Ця розмова була буквально за день до цього, як все трапилося. Я не міг навіть уявити, що колись я таке в своєму житті побачу. А як ви прийняли рішення йти в тероборону? Я бачив просто, як деякі хлопці рвалися в тероборону. Я чув розмови хлопців, що там, наприклад, як деякі збиралися виїжджати чи відправляти свої сім'ї. Я розумів, що в такій ситуації кожен має приносити якусь користь, кожен має захищати своє селище, свій клаптик української землі. Я не збирався ховатися, не збирався. В мене було багато можливостей виїхати. Тобто за станом здоров'я, всі документи були, я міг просто виїхати і все, але я не міг собі цього дозволити. Азов. Азов – це як велика сім'я, велика родина, де одне за одного, але зважаючи на ваше захворювання, наскільки вам було, можливо, тяжко, а може і не було тяжко? Ви знаєте, мені не було тяжко. Не фізично, нічого, тому що кожен виконував якусь функцію в цій машині, в цьому механізмі, кожен виконував свою функцію. Я розумів, що в даній ситуації просто потрібно не бути осторонь. Я вважаю, що вже на даний момент я вже комісований, але я вважаю, що на той момент я зробив все, що від мене залежить. Просто я виконував накази свого командира, і я горжусь, що в мене був командир, в нього позивний Махачкала. Я дуже пишаюся, що я був під його командуванням, тому що ця людина багато чого дала таких певних уроків у житті, багато чого навчила, дала підсказок таких, які в майбутньому в житті допоможуть. А ваш командир знає, що ви йдете до Лісабону? Мабуть, що він знає хіба що з новин вже. Ще нічого не було зв'язку, не було якогось повідомлення? Ні, не було. Він зараз під Бахмутом, повірте, їм зараз навіть не до цього. Я впевнений, що він пишається, але зараз їм, повірте, не до цього. Так, це очевидно. Хоча мені здається, що це повідомлення для вас дуже важливе було б. Було б важливим, так, згоден. Я вас попрошу, якщо це, звісно, можливо, пригадайте свій перший бій. Що ви відчули і кого ви побачили по ту сторону? Прям так в боях сильно прям близько я не був, але ми там, коли були на напрямку Гуляйполе, коли були обстріли, то було хвилювання. Тобто я себе вмів настроїти правильно, щоб не було, по-перше, паніки. Тому що дуже часто хлопці, вже, які там приїжджали, які побували в таких сильних боях, вони говорили, що паніка і страх – це перше, що заважає, тому що це сковує, і людина не знає, як діяти. Якщо брати перше, то це коли я в селищі в теробороні був, то коли, наприклад, наші серед ночі заходили в селище без світла, без нічого, вони заїжджали на броньовій техніці, і ми не знали, що нам робити, бо ми не знали, чи це свої, чи це чужі. Просто це зі сторони Требухова було, і коли нам говорили, там кожен преподносив свою інформацію і говорив, там вже декілька кілометрів вони підходять до села, там готуйтеся. Ті говорили, що там зараз самольотами будуть бомбити. І ти всю цю інформацію швидко схаплюєш і не знаєш, як тобі діяти. Ти не знаєш, ми на той момент, наша така критична точка була, це було бомбосховище, де були люди, де були діти, і тим більше туди привозили людей і дітей, яких вдавалося витягнути з Чернігівського напрямку. То ти себе налаштовуєш і думаєш, що ти будеш робити в такій самій критичній ситуації. Тобто, чи ти туди до бомбосховища, щоб захищати людей, чи вже йти вступати в бій. Але дякуючи
деяким компетентним людям, деяким атовцям, які говорили, підказували, що якщо зараз от почнеться бій, як діяти, щоб там не розбіглися всі в різні боки, не розбіглися ті там туди, ті сюди, а як ми будемо діяти. Вони говорили, ви будете тут, ті підуть туди, ті будуть стояти там, так будемо діяти. Тобто це перша поставлена задача, якщо тобі правильно поставити задачу і виконувати її, то це спасе не тільки твоє життя, а й спасе життя людей. А як ви опишете росіян? Ви знаєте, в мене навіть немає слів, щоб їх описувати. Я не хочу їх описувати ніяк. В мене немає, я не можу зрозуміти до сих пір їхньої логіки. Це, знаєте, так, стадо баранів. Куди батогом хльоснули, туди вони й пішли. Це точно. Куди батогом, туди вони і погнали. Дуже влучно ви сказали, підмітили. А що ви будете робити, як ви дійдете до Лісабону? Ми просто у нас переміжку така розмова виходить з вами, бо вона, мені здається, дуже щира виходить. І я хочу вас розпитатися максимально побільше і всього. Але от ви дійдете до Лісабону. Що далі? Я хочу підняти прапор України на березі океану, прапор 3-ї окремої штурмової бригади, тому що я мав за честь там служити. І також прапор 46-ї бригади, там у мене служить мій старший брат. І Прокричати «Слава Україні!» і далі не буду продовжувати, бо цензура. Але я думаю, що всі зрозуміють, що я цензура маю не на в нас, увазі. цензура в Ютубі. А потім з Лісабону, що? Ви поїдете вже додому? Чи знову будете? Так, поїду. Поїду, тому що все-таки в мене є маленька сім'я, яка навіть зараз чекає на мене. Тому можна сказати відповідь на ваше запитання, на запитання, які вам ставлять ваші підписники, що так, у вас таки є друга половинка. Так, вона є, я цього ніколи не приховував. Як ваша друга половинка відреагувала на ваш задум піти з Києва до Лісабону, і як довго ви це думали, над цим розмірковували? Вона погодилась відразу, але вона не думала, що я прям зразу це втілю. Що я зразу так зберуся і піду. Розмова була ще, як я лежав в госпіталі. Вона відреагувала так, що це вау, круто. Але ж я не зразу почав це втілювати. Поїхав до неї до Польщі. В Польщі трішки я побув, я себе там не знаходив, тому я повернувся до України і швидко почав збиратися і вирушив. То спочатку вона затихла і нічого не говорила в перший день. Потім же ж вона підсказала мені вести пряму трансляцію прямо в дорозі, що дало певний результат. І от вона, перший мій глядач, який зайшла на мою пряму трансляцію, яку я почав в дорозі, і всі трансляції вона мої бачила від початку до кінця. А як люди реагують, подорожні, коли вас бачать? Зупиняються, пропонують, може, воду підвести? Так, на першому етапі, коли я вийшов тільки з Києва, зупинялися 90% військові. Зупинялись військові, пропонували підвести, коли я пояснював їм, вони запитували, чи не потрібна якась допомога, чи ніхто там не ображає. Пропонували там воду, чи не голодний. Потім почалось так, що більше вже зупинялося цивільних. І люди допомагали і водою, і пригощали чимось смачним, донатили. Все просто. Люди зробили все можливе, аби я дійшов до Львову. Який найбільший одноразовий донат отримали і який найменший? Готівкою це було $100, на карту це було 25 тисяч. Це найбільше? Так, це вже було у Львові. А найменший? Найменший 10 копійок. Ой, навіть не знаю, що сказати. Так, але це, повірте, це теж великий донат.
Тому що хоч ці 10 копійок, я просто розумію, в мене ощадбанківська карточка, і людина переказувала ці кошти з приватбанківської карточки. Я просто розумію, що цей донат був таким дуже великим насправді, тому що людина, заплативши комісію велику, більше, ніж донат, вона все одно відправила ці 10 копійок. І повірте, навіть 10 копійок – це велика подяка, що люди приєднуються і донатять. Це велика подяка. Не важливо, щоб донатили всі, тому що навіть найменший донат може наблизити перемогу. Так. А може це якась дитина задонатила або бабуся. Можливо і так. Я знаю, що ви проводите навіть розіграші, аби зібрати донати в своїх прямих ефірах, так? Так, Що розігруєте? Коли я підходив вже до Львова, мені винесли і подарували таку м'яку іграшку ручної роботи «Пес-патрон». І потім тут уже у Львові теж подарували геть маленького пса-патрона. І я вирішив розіграти цю велику іграшку, і потім ще ж маленьку іграшку. І на третє місце я хотів поставити прапор з своєю розписю. Але мені почали говорити, та ні, прапор з твоїм підписом це буде давай на перше місце. Я потім вирішив, що прапор з моїм підписом це буде так гарно, але я віддам ще цей прапор на підпис військовим 3-ї окремої штурмової бригади. І ці прапори поїхали в даний момент до Бахмуту. І я влаштував розіграш. І спочатку донати були там 200-300 гривень за найбільший донат. Потім поступив донат 770 гривень 77 копійок. 7770 гривень 77 копійок. Тобто так дуже чітко вирахував всі сімки. Так. Я був дуже здивований. Це дійсно був вау-донат. Потім раз прилітає наступний донат 11 111 гривень. І вже коли розіграш закінчився о 19 годині, о 19:01 прийшов донат в 25 тисяч. Хоча я вже привітав переможців, бо вони виявилися поруч стояли. Просто поруч стояли, це хлопець з дівчиною, зовсім молоді. І вже ж потім я бачу на екрані, що приходить вже пізніше, але приходить така сума. Я почав, кажу, вже якось виходити треба було з ситуації, бо пес-патрон вже в них в руках, вже все. Я пообіцяв переможниці, це була жінка, Багіра підписана. Я пообіцяв, що так як вона переможниця, все-таки більше зробила донат, а пес-патрон вже був у дівчинки в руках, то я кажу, я подарую вам свою кепку. Підписаний прапор і кепку. Класно. Я пам'ятаю на початку розмови, що я вас обіцяла поставити вам це запитання, яке вам не ставлять ваші підписники, коли буде перемога. Тому що, мені здається, ці запитання дуже часто є не тільки в соціальних мережах, але й в житті. Я вас не прошу ставити точні прогнози, бо навіть Кирило Буданов їх не ставить точно, коли буде. Але як ви відчуваєте, на якому етапі ми до цієї перемоги? Ви знаєте, дивлячись, навіть коли я йшов цей марафон, я побачив велику підтримку людей. Я дуже часто в своїх прямих ефірах говорю, що ми повинні військовим дякувати кожен день. І сьогодні я також в розмові нагадував, що потрібно навіть на вулиці, коли ви бачите військового, просто подякувати їм. Просто подякувати за те, що вони нас захищають, тому що кожного дня саме вони наближають день до перемоги. Для багатьох, на жаль, війна закінчилася, і вони уникають цього питання, уникають якось цих розмов. Але там, хлопці, повірте, це розуміє тільки той, хто там був. Хоча б один день побувати там в такій ситуації, в якій критичній, то ти розумієш, що там зовсім друга історія, друге життя. Тому якщо люди будуть більш згуртованими, не будуть, по-перше, заважати
Тобто люди дуже заважають тим також, що розповсюджують неправдиву інформацію. Репост, десь щось прочитав, репост, і полетіло воно по мережі. А чи це перевірена інформація, чи це не перевірена інформація, вони не знають. Це дуже заважає також військовим. Тому якщо люди будуть більш усвідомленими, більш згуртованими і будуть більше довіряти, а не критикувати військових, повірте, перемогу ми наблизимо ще набагато вперед. Ви зараз говорите, критикувати військових – це зараз ця риторика, яка несеться в більшості з західних ЗМІ, але вона є і в нас тут, про те, що дуже повільно відбувається контрнаступ, треба швидше. Ви про це? Ні, не тільки про це, а про те, що, наприклад, там звучать дуже часто і в соцмережах, і в мене на ефірах були такі, що тебе ніхто не посилав, тебе ніхто не просив, ти нічого не зробив, а чого я винен, а я не хочу, тобі надо, ти йди, вам за це гроші платять. Будь ласка, йдіть туди, вам теж заплатять гроші. 100%. Кожен може влаштуватися на цю роботу. Що ви будете робити після перемоги? Які у вас плани? Взагалі, можна сказати, що я вже зробив крок до своєї мрії, тому що я вже до цього дуже давно хотів відкрити свій благодійний фонд. Я і раніше намагався дуже часто допомагати людям, але це здебільшого була, знаєте, така маленька адресна допомога. І в мене була там група в Фейсбуці, там «Віддам даром», я намагався допомагати там матерям одинокими з дітьми або комусь на лікування, скільки міг потягнути, скільки допомагав. Тобто в нас чекає відкриття великого, дуже доброго благодійного фонду? Я думаю, що так. Вже назву придумали? Поки що ні. Тому що спочатку потрібно ще декілька кроків зробити, щоб вже придумувати назву. А ким будете опікуватись? Швидше за все, мабуть, я хотів би допомагати, по-перше, дітям, по-друге, так скажемо, жінкам і дітям. Тому що я сам з дитячого будинку, з інтерната, і для мене якось ця тема дуже важлива. Я не знаю, чи ви готові на це відповідати, але мені здається, що історія дітей з інтернатів зараз в часі повномасштабного вторгнення дуже жахлива і болюча. Тому що, на жаль, держава не має можливості так їх захистити, в них немає батьків, які би їм допомогли, і Росія викрадає цих дітей. Що ви про це думаєте? Ви знаєте, це така їхня дія. Тут теж ви ж розумієте, що це досить така обдумана їхня дія. Вони розуміють, що дитина – це ще формуючий такий сосуд, який досить наповнити потрібною інформацією, і вона цю інформацію впитає. Тому вони намагаються так діяти через дітей. Така собі досить непогана пропаганда через дітей. Тим більше, чим більше вони дітей заберуть, тим більше в них населення, а наш генофонд буде від цього страждати. Пане Петре, як ви бачите майбутнє Росії після нашої перемоги? Я взагалі його ніяк не бачу. Тобто я не бачу в них майбутнього. Я вважаю, що їх потрібно загнати в такий кут, щоб це були такі ізгої повністю, з усіх сторін. Щоб, знаєте, то як блохасту собаку, то йди отсюди. Пане Петре, я вам дякую, що знайшли час до нас прийти. Я розумію, що вам ще треба відпочити, бо у вас попереду великий далекий маршрут аж до Лісабону. Я закликаю нашу аудиторію підписуватися не тільки на YouTube-канал Львів Медіа, але й на сторінки Петра Скрипки.
Донатити. Ми залишимо в описі реквізити, куди можна донатити і так підтримувати марафон пана Петра і бути вдячними нашим захисникам і захисницям і тим людям, які підтримують Україну. Пане Петре, я вам дякую. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Йдемо тільки вперед. Тому всім гарного настрою, всім чудового дня. І будемо йти далі, крок за кроком. Слава Україні, друзі!